Напередодні президент України Володимир Зеленський провів прес-конференцію і на ній прокоментував операцію в Курській області, оголосив про успішне випробування першої української балістичної ракети і розповів про підготовку плану перемоги. Однак, окрім цього, в центрі уваги засобів масової інформації опинився діалог Зеленського з журналістом «Української правди» Романом Кравцем. На думку ЗМІ, президент, не дослухавши запитання журналіста, почав упереджено та вкрай емоційно реагувати. Двічі перебивши Кравця, Зеленський дорікнув йому темниками. Мовляв, їх видання використовували при написанні статей про ефективних менеджерів в команді президента. Давайте послухаємо. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохороною. Я казав про офіс президента, а не про команду країни. Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про 5-6 менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники. Ну, я розумію, що у вас... Про які темники ви говорите? Треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять. Давайте продовжимо про ваше запитання. Що стосується команди, я вам... Я би хотів, щоб ви оцінили, тобто, якщо можна. Оцінили що? Можна я закінчу запитання? Третє. О, ні, останнє, те друге, яке ви мене перервали. І Роман Кравець запитав президента, за якими критеріями Зеленський оцінює ефективність його команди, зокрема діяльність Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулеби та Андрія Єрмака. У відповідь глава держави спершу назвав своєю командою всіх українців, тих, хто воює, працює на оборонку, представників дипломатії та уряду, а потім, звертаючись до журналістів, сказав, що напрацювання цієї команди відчувають всі, окрім вас. Всі ці надбання, які має сьогодні Україна, це кожен з них зробив. І ті ж патріоти, і ті ж F-16, ті ж атакамси. Ви просто не знаєте всіх деталей. Да. Тому я думаю, що це дуже важливо розуміти. Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські?